треба визнати, що абсолютно, ну, не абсолютно, 95% наших рок- і поп-виконавців їздять до Москви. Їздять до Москви. І якісь винятки, які можуть зацікавити аудиторію інших країн, ну, скажімо, Duck Daughters, наприклад, які їздять по всьому світу. Я не знаю, як багато у них цих концертів, але вони є. Вони були і в Парижі, і в Нью-Йорку, і в Лондоні, і в Бостоні, де завгодно. А решта наших виконавців їздять. Тобто, таким чином, от ти взяв мікрофон, співаєш попсу, тебе автоматично треба позбавляти громадянства. Тому що, я ж кажу, 95%. І нарешті, по-четверте, люди, які там, скажімо, купують в Україні російські товари, до них як ставитись? А компанії, які імпортують з Росії російські товари, ну, припустімо, там, товари широкого вжитку, може, до них так само якісь санкції? Ага, чекайте, а у нас же є і паливо, яке ми отримуємо або з Росії, або з Білорусі. З Білорусі російське. Звісно, що. Да? То, можливо, так само всі, хто, от я заправляюся на Шелі, а я не переконаний, що Shell там не отримує те саме паливо, те абсолютно саме, що отримує, скажімо, Лукойл, хоча Лукойл зараз трохи перефарбувався, але ж ну, ми знаємо, звідки ноги ростуть. А потім... А от якщо Україна імпортує твели для атомних станцій з Росії, там частину ми перелаштували вже на ці, ну, ядерне паливо для атомних станцій, частину перелаштували вже на американський Westinghouse, а частина все досі надходить з Росії. Тобто тут треба визначитися. Або, ну, я, в принципі, мені було би простіше, навіть якби ми свого часу там оголосили повний бойкот і справді військовий стан, і ми би перейшли на картки, але ми би були би чисті в цьому сенсі, і вся країна би розуміла, що війна – це те, що її стосується. А не так, що... чекайте, а як бути з тими, які з Росії отримують, там, скажімо, запчастини для української техніки? Їх свого часу затаврували, але я досі не розумію, що там було. Те, що вони там, в три кінця, як тепер кажуть, там виправдовували свої витрати, це одна історія. Але те, що їх звинуватили в тому, що вони постачають запчастини з Росії. А звідки ще їх постачати? Ну, що ми можемо розгорнути всю військову промисловість, аналог всієї військової промисловості, яка залишилася в Росії? Та фіг вам, як це серйозно взагалі можна обговорювати? Тому і нарешті, по-п'яте, правовий механізм. Хто визначатиме, хто прийматиме докази, чи невже Київський окружний суд, перепрошую? Як? Тобто, повторюю, за всієї моєї шани і симпатії, це несерйозно. На жаль. Я думаю, що є інші механізми, і передусім я не вважаю Таїсію Повалій музикантом і артисткою такого рівня, як там, скажімо, Мадонна чи Леді Гага, щоб отак от бігти на неї в Палац культури України.